Литовка. Я позвонив тільки що Юрію Васильовичу, начальнику СБУ області Полтавської. Що він вам сказав? Сказав, що це не його проблема, це проблема державної адміністрації, і тому звертайтесь тільки туди. Стоп, блокировка траси государственного значення. На 3,5, він скаже, я знаю, що 3,5 години траса Полтава, Харків-Київ, європейська траса Е40 перекрита, але ми до цього не маємо ніякого відношення, і це проблема державної адміністрації. Тобто це не безпечність України? Та абсолютно без різниці. Дякую.